Доброго дня, шановні колеги, доброго дня, шановні українці. Розпочинаємо чергове засідання уряду України. Сьогодні ми відзначаємо День Збройних Сил України. Вдячні кожному і кожній, хто зараз боронить нашу свободу. Вдячні всім солдатам, офіцерам і сержантам Збройних Сил, які захищають наше минуле, наше сьогодення, наше майбутнє. Ми знаємо, що завдяки вам Україна вистоїть і переможе. Хвилиною мовчання я пропоную вшанувати пам'ять усіх, хто віддав життя за Україну, за її свободу і незалежність. Для нашого уряду фінансування армії та безпека країни було, є і буде головним пріоритетом. Зараз ми спрямовуємо більшу частину всіх бюджетних ресурсів саме на цю сферу. Абсолютно всі податки, які громадяни та бізнес платять зараз у бюджет, направляють на забезпечення наших військових. За час війни на фінансування армії та сектору безпеки України уряд виділив 1 трильйон 130 мільярдів гривень. На зарплати всім, хто зараз захищає Україну, було виділено 770 мільярдів гривень. На закупівлю, ремонт і модернізацію техніки та озброєння ми виділили 176,2 мільярда гривень, що більше, ніж за останні 10 років разом узяті. У бюджеті 2023 року ми також заклали необхідний ресурс, аби наші військові були забезпечені всім необхідним. Для розуміння наведу одну важливу цифру. Зброї та техніки буде закуплено, модернізовано і відремонтовано на 300 мільярдів гривень. Збройні сили України – це щит, який зараз захищає нашу державу від атак російської армії та наше небо від їхніх терористичних ракетних атак. Вчора сили протиповітряної оборони збили понад 60 російських ракет. Це неймовірний результат, завдяки якому було врятовано багато життів, а наша енергетична система залишилась цілісною і контрольованою диспетчерами «Укренерго». Попри влучання в окремі об'єкти енергетичної інфраструктури, енергетики обіцяють вже найближчими днями ліквідувати наслідки вчорашніх обстрілів. Проте ми розуміємо, що дефіцит потужності в енергосистемі буде зберігатись і надалі. Зараз він становить 19% від прогнозного споживання. Загалом за останні місяці від масованих атак росіян зазнали пошкоджень 35% ключових об'єктів магістральних мереж. На 70% з них прилітало по 2 і більше разів. Вчора в одну з підстанцій в Одеській області ворог випустив одразу 7 ракет, тому в країні продовжують діяти графіки відключень. Російські терористичні атаки – це загроза не лише Україні, але й усій Європі. Імперські амбіції Росії не померли із розпадом Радянського Союзу. Всі останні 30 років Росія створювала, підживлювала та провокувала конфлікти на території багатьох країн, тому Росія залишається загрозою, якій ми маємо протистояти разом. Сьогодні в Києві з візитом прибула прем'єр-міністр Молдови Наталія Гавріліце. Останні ракетні удари Росії по території нашої держави спричинили проблеми в енергосистемі і нашого південного сусіда. У цьому контексті обговорили питання співпраці у сфері ППО та енергетики, а також питання нашої подальшої спільної європейської інтеграції. Окремо подякував за рішення парламенту Молдови щодо визнання Голодомору геноцидом українського народу, а також за визнання нинішньої російської агресії геноцидом українського народу та спробою знищити українську державність. Продовжуємо роботу з нашими молдовськими партнерами, аби в Європі знов запанував мир, а наші країни якнайшвидше стали повноправними членами Європейського Союзу. І наостанок. Минулого тижня на засіданні РНБО було розглянуто питання зв'язків окремих релігійних кіл в Україні з державою-агресором. Як сказав днями президент України Володимир Зеленський, ми повинні гарантувати духовну незалежність нашого народу і не дамо ворогу послабити нас зсередини.
Тому сьогодні на виконання указу президента ухвалюємо перше рішення в цьому напрямку. Державна служба України з етнополітики та свободи совісті буде віднесена до центральних органів виконавчої влади, які підпорядковуються безпосередньо Кабінету міністрів України. Також структурні підрозділи місцевих державних адміністрацій, до повноважень яких належить питання діяльності релігійних організацій, стануть підзвітні та підконтрольні Державній службі України з етнополітики. Дякую за вашу увагу. Слава Україні! Слава Збройним силам України!